Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про стакани, про касети, про те, що будемо садити, що я саджаю. Ось цей рік прикупили касет, купили 160-ту, ось 15 штук таких, 160-та, потім 128-ма, ось вона. Ну, я вам скажу, вона набагато, ну так з виду, крепша, ніж ось ця. Купили їх 20 штук. І купили 105-ту. Тож така вона непогана. Купили таких 15 штук. Другий рік я в них вирощую. Ось той рік вирощували, ось в мене тут я попробував 5 штук. Непогано, скажу вам, хто думає, ще купляйте обов'язково, навіть не думайте. Економно, непогано. Садив я той рік 160-ту томати. Непогано, але їх довго передержувати не треба, тому що вони трошки починають тягнутися, потрібно перевалювати. Садив я пекінську капусту теж 160-ту, теж тримати довго не потрібно. Тому що, ну, розумієте. Перець садив, от перець був теж в 160-й касеті, то нормально він себе до висадки. Я його тримав там, поставив уже потім на землю. То він у мене, скажу вам, навіть приріс ось через ці дірочки. Пустив корінь, я його поливав, приріс прямо до землі. Але нічого, пересадили. Я б сказав, перець не так боїться густоти, як помидор чи капуста. Тому посадили і все було добре. Тому совітую, хто не садив, купляйте касету, саджайте, пробуйте, експериментуйте. Далі. Далі в нас стаканчики. Теж купили, той рік я в них садив, але небагато. Брав у місцевому магазині, навіть вам не скажу про об'єм, бо тут нічого не пописано, зовсім нема нічого. Ось це трошки більше йде. Отак, якщо на руку. Це стандартні стакани, я знаю, у них помідори вирощують, огірки. Хто займається квітами, петунія, там таке. Ось такі ще красиві є. Взяли в магазині все, що було. По старих цінах. Тому, якщо ви бачите десь щось недорого, то потрібно брати все. Садимо ще й отакі стаканчики. Цих ми взяли 500 штук. Ну, це не всі вони тут. І 500 таких, це у нас на огірок піде. 1000 кущиків ми садимо, це, ну, не в одну тепличку, там далі все воно буде, все покажу. Ось такі ще 0,5 садимо і сюди. Це з того року залишились, їх ще треба мити. Я вам скажу, якщо зберігати їх правильно, щоб були не на сонці, і мить. Ну, ці не помиті, так вийшло, що ми їх не помили. То вони вам прослугують років два, а то й більше. Головне, щоб не були на сонці. Ось хто любить каву, теж можна зберігати. Теж непогано все йде. Так що ось такий огляд. Пробуйте, експериментуйте, купляйте касети. Далі будемо, скоро ось будемо висаджувати, все покажу. Чи мені подобається вони, це тим, що їх дуже швидко засипати землею чи торфом. У нас ми робимо торф, земля, перегній, таке. Дуже швидко. Розіклали на стелаж, засипали, розрівняли, все. Стаканчики теж все швидко. Тому ось так. Якщо є питання, пишіть. Дякую всім, хто зі мною. Далі буде.